Привіт, народ! Продовжуємо працювати з нашим станком. Зараз збираю тяги, ставлю на станок і пробуємо піднімати матрицю. Поїхали! Все, супер. Так, зараз будемо ставити прижимку, ручку для прижимки, коротше, і все, що з ними пов'язано. Тяги і таке інше. Поїхали.
Все да, все супер. Залишаються трикутнички і підсилювачі на колеса. І все. Скидаємо і ставимо.